Привіт! Для вас нова історія. Якось одного разу гуляв я в пустелі, кукурудза росла, піраміди, романтика. Летіли дикі гуси, і я, із піска зліпив комок. Одного зарядив, другого зарядив. Бах, упала. Я пір'я обшупав, луску обдер. Помню, пошив собі таке пальто. Тепле. Ні, там було тепло. Пальто. Отак я провів день в пустині.